Людмила Кучер – жителька Гуляйполя, що у 3 кілометрах від лінії фронту. Каже, призвичайлася до життя під постійними ворожими обстрілами. У будинку, де мешкає, 72 жителів залишилося четверо. Живемо на першому етажі, знімаємо жилье у своїх знайомих, бо там тепло. Ну а якщо вже дуже стріляє, звісно, у підвалі. Підвал оборудували на 7 чоловік, случайовці збігаються. Там у нас і кроваті, все. Ну, слава Богу, якось поки пролітає мимо нас. Ми все насадили, прибирали, посадили чорнобривці, ждемо всіх додому. Разом із сусідами згуртувалися та підтримують один одного, каже пані Людмила. У кожного своя газова плитка, купили переносну, газові балони, заправляємо. Так готуємо, світу нема. У нас є генератор, через день ми заряджаємо телефони, у нас був євробак на тонну. Ну, колись був обстріл і розбили. І потім нам, ми оце стільки время, на півкілометра ходили по воду. Сьогодні у нас праздник, у нас сьогодні вода. Воду та хліб людям привозять рятувальники. Забезпечуємо об'єкти інфраструктури водою, електроенергією. Зараз качаємо башню, яка піднімає воду, і розвозимо цю воду громадянам. Вода технічна, але люди радіють і цьому, тому що без води тяжко їм тут приходиться. Ми з 3 березня минулого року без води, без світла. Отримати хліб прийшов і пан Іван. Каже, з рідного міста не виїжджав і не збирається, попри те, що обстріли почастішали. Більше останні дні, більше ракет почало прилітати. Нема такого дня, щоб не стріляли. Більше, менше, але кожного дня. Кожного дня зранку прокидаєшся і думаєш, ось сьогодні, ой, якби вже не літало нічого. Нічого. Ми не нарікаємо, ми ждемо, ми віримо в наших хлопців, в наше ЗСУ. Переможуть хлопці. Юлія Сенек, Суспільне новини, Запоріжжя.